неділю, 15 листопада, група активних смілян провела екологічну акцію. На вулиці Мазура дорослі діти висаджували дубочки. Декілька годин роботи і на цій алеї оселились загалом близько 40 молодих рослин. Ініціатором такої акції виступила відома у Смілі підприємиця та активістка Галина Жемелко. Саджанці дубочків вирощувала власноруч. А допомогти їх висаджувати на алеї в мікрорайоні сільгосптехніки погодилися ще близько 15 смілян різного віку. Мені взагалі подобається садити дерева, і я знаю, що я така не одна. Декілька років назад Андрій Васильович Лучихін, коли привозив сюди різні групи артистів, які виступали, і садили катальпи в центрі міста на центральній площі. Це було дуже таке яскраве явище. І концерти, і разом з артистами, в тому числі іноземними, посадити разом дерево, це так дуже спонукає до цієї краси. І тому ми декілька років назад зібрали жолудів, в тому числі не тільки в Смілі, ми збирали їх. У мене знайомих, в них дуже гарний дуб з великими жолудями, червоним листям і не хворіє. Ми висадили їх вдвох. Я дуже дякую своїй подружці Олі Сахацькій за підтримку цієї ідеї, тому що їх треба було потім полоти, бур'яни ростуть швидше, ніж дуби, перев'язувати ниточками, щоб знову не загубити в бур'янах ті маленькі дубочки. Вони 2 роки проросли. Знову-таки дякую всім друзям, в тому числі підприємству комунальники. Вони спробували посадити там дуби, але було дуже жарке літо і дуби всохли. То ми підсадили ту алею дубами. У нас взагалі біля 40 дерев зійшло це в городі і вижило. Тепер будете якось доглядати за ними? На кому відповідати? Ми посадили дерева, по-перше, що там, якщо комунальник садив, то значить там немає всяких тепломереж і ми нікому не зашкодили. По-друге, це дорога, яка веде нам до роботи, тобто є можливість брати воду і підливати, тобто це не їхати десь далеко-далеко. І тому, да, нам треба буде ще опікуватись цими деревами, там, я не знаю, пару років, тому що минулі роки, от в чому була проблема, що ламають не тільки дерева, а забирають і ці кілочки, то це трошки проблема. Тобто ми ставили нові кілочки, обв'язували ще раз вірьовками. Тобто, да, треба опікуватись ще пару років. Просто так воно не виростає. Я думаю, що добре, що вчора дощик прийшов, що ми посадили восени. Тому що якщо садити весною, от ми декілька разів пробували, вони всихають. Одне дерево з 10 тільки залишається. Дуже жалко, що багато сил витрачаєш. Теж запитували, а чого ти не зробила це до виборів? Ти прийшла. А говорю, народ каже, я не під вибори, я просто дерева сажу. Ми посадили, я сподіваюся, що вдасться. І я вважаю, що дуже потрібно, як можна більше людей до того, щоб це було не просто моє дерево, щоб це було ваше дерево, дерево вашої дитини. Я там запрошувала, там от я знаю декілька людей з сусідніх будинків, кажу, що давайте до нас. Та наче холодно. Кажу, добре, зараз холодно, влітку вам буде тепло прийти сюди полити дерево, влітку буду приходити. От, наприклад, управляючий приватом відділенням Сергій Заболотній каже, ми тут будемо в тебе під вікнами садити дерева. Каже, буду поливати. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Саджати дерева – справа нелегка. А доглядати за молодими рослинами – це відповідальність. Та, на щастя, у Смілі є люди, що готові брати на себе такі обов'язки. Будь-якій допомозі теж раді. Головне, щоб нічия зла рука не шкодила деревам. Тоді за декілька років ми побачимо дубову алею у повній красі.